що таке от стандартний мінний замок, який тримає ударник сеглою в взведеному стані, тобто коли пружина зжата і він тримається. Це, от якщо у нас ударник, то в ньому зроблена якась проточка, отака о. Ну от, отако, да, ударник. І становлять з обох боків, ну, обично для надійності дві кульки. Хоч в п'ятому підривачі старому взагалі одна була. Ну, дві. Що воно робиться? Сам же ж накольник знаходиться во втулці. От як оця. Тобто малюємо втулку. Ну, це все в перерізі. І в цій втулці маються отвори по діаметру отож тих кульок. Ну, тобі ж просто втулка і просверлена наскрізь. І далі оця втулка з вставленим оцим же ж ударником, з кульками оцими. І отут пружина, ну, ще не зжата. Оце діло вставляється в якийсь корпус. Тобі ж от у нас корпус. Ще деталь. Ну, ще одна втулка. І, получається, он, бачите, да, оцей корпус наружний, він у цю кульку не дає цій кульці випасти отуди в боки. Вона впирається в стінку корпуса, і все. І от ударник далі йде, ну, допустим, там якась пробка різьбова, загвинчується і зжимається пружина. Ну, або в якійсь приспособі зажимається пружина і якось там закріпляється це все діло. В общем, зжимається пружина, вона тисне отож туди. Ударник проточками впирається от в ці кульки. Кульки впираються в гнізда от втулки отой. І так воно тисне, питаються вийти наружу за счет того, що тут конусніші проточки. Але вийти вони не можуть, бо не дає оцей наружний корпус. Впираються в нього і таким чином тримають ударник. І пружину можна зжати, ну, просто. В общем, ніяк воно не розблокується. Далі при спрацюванні, коли, допустим, щось, ну, от, як в цьому випадку танк наїжджає на оце діло, що він робить? Він починає сміщати, ну, цю внутрішню зборку, тобі ж оця втулка з ударником, отам з кульками, стиснутою пружиною, починає її тиснути, ще й дотискає пружину. І вона йде донизу. І йде до тих пір, поки оці отвори не дійдуть за, ну, або в корпусі якісь вирізи роблять, або просто за обріз корпуса не вийде, то є з'явиться окно, куди ця кулька може шмиганути. Тільки з'явились вікна, кульки тут же розійшлись, звільнився ударник і далі все. Удар в детонатор, накол, підрив. Тобто стандартний мінний замок, який використовується, ну, в очень великій кількості мін. Ну, в підривачах, в мінах. В общем, отак от він працює, коли він зроблений нормально.